Відтепер водії України мають зітхнути з полегшенням. Процедура перереєстрації транспорту стала значно простішою. Наразі автівку не потрібно знімати з обліку. Можна відразу зареєструвати її на нового власника. Покупець та продавець приїжджають до сервісного центру, укладають там договір купівлі-продажу, який, до речі, в сервісних центрах безкоштовно описується. Переоформлюють машину на нового власника. Це нововведення офіційно діє з 1 вересня. Водії вже відчули переваги. Кажуть, раніше процедура займала не менше доби, тепер 2-3 години. На даний момент все класно. Нету вот этих в коридорах там больших очередей, непонятно, хто впереди заходить, непонятно, хто що. Стало гораздо быстрее, все дешевле, качественно, то есть не знаю, как отношение, ну, очень хорошее. Вот просто чудесно. Мы вот этим Рео второй раз пользуемся, изумительно просто. И время немного, и за один день все укладываешься, то есть. Если брать много лет назад, то раньше переоформить машину было на до $1000. А зараз це копійки стоїть. Окрім грошей, наразі економлять і час. В фінансовому плані економія порядка 200 гривень, в залежності від місця производства транспортного средства. По времени, ну, часа 2-3 точно буде економити. З початком вересня нововведення від МВС України тільки радують пересічних автолюбителів. Днями правоохоронці відкрили сайт. Тепер лише в кілька кліків можна порівняти дані про реєстрацію транспортних засобів по регіону, дату випуску, марку, обсяг двигуна тощо. Цей сервіс буде корисний тим, що можна дізнатися про тенденції, які, ну, які саме автомобілі там популярні серед співвітчизників, які саме там користуються попитом або через об'ємом двигуна. Думки водіїв щодо нового ресурсу розділилися. Кажуть, подивляться, як запрацює. Лише б інформація була правдивою та сайт не завісав. Покупатель, який буде на цій машині їздити, ну, йому, мабуть, цікаво знати всю її історію, тому це нормально. Сайт є сайт, а треба ж машину живьом їздити. У МВС наголошують, у майбутньому тут з'являться докладні дані про історію транспорту. Від потрапляння в ДТП до кількості минулих автовласників. Анна Вернігорова, Євген Біліченко, Олександр Височин. Новини 9 каналу.